Розпочалося дійство з урочистої ходи колони спортивної еліти районом. У шеренгах кращі легкоатлети, важкоатлети, каратисти, волейболісти, футболісти, тенісисти, ветерани спортивного руху. На грудях у них красувалися медалі, здобуті на спортивних аренах різного рівня. В даному випадку було представлено кілька видів спорту. Традиційно це пробіг на різні дистанції для різних верств населення. Але ще цікаві два заходи були – це в легкій атлетиці, це штовхання ядра і метання списа. До речі, на цей вид спорту метання списа досить багато людей зібралося. Після урочистого відкриття відбувся символічний забіг членів обласного відділення НОК України, факелоносців Олімпіади 1980-го, ветеранів спорту, який очолили олімпійці Ірина Мерлені та Людмила Головченко. Захід якраз в цьому році вирішили провести в Летичеві. Містечко невелике, 10 тисяч, але фактично коло 800 чоловік було зібрано на центральному стадіоні «Колос». Спортсмени з різних поколінь мали змогу спробувати власні сили у змаганнях з легкої атлетики, біг, метання списа, штовхання ядра, а також шахів, настільного тенісу та міні-футболу. В результаті переможці та призери отримали подарунки від організаторів Олімпійського дня.